Вітаю! Цей брифінг присвячений викриттю фейків та брехні держави-агресора. Поговоримо про те, як Росія приписує собі неіснуючі військові перемоги, як Росія бреше, подаючи як знищення військових цілей удари по цивільним, а також як Росія намагається мінімізувати втрати від понесених військових втрат, які були здійснені українськими збройними силами на адресу держави-загарбника. Отже, нещодавно Росії було нанесено удар по цивільному об'єкту по гуртожитку в місті Часів-Яр на Донеччині поблизу міста Бахмут. В своїх повідомленнях державні пропагандисти брехали про те, що начебто там базувалася територіальна оборона, внаслідок чого загинуло 300 націоналістів. Я особисто перебував під час гуманітарної поїздки на Донбас біля цього місця, там, де було нанесено цей удар. Це гуртожиток, в якому проживали цивільні, і під завалами вже знайдено майже 50 загиблих. Жодних націоналістів там не було. Це не був військовий об'єкт. Розповідаючи брехню про 300 загиблих військових, Росія намагається зняти з себе відповідальність за чергову атаку проти звичайних українських громадян. Таким способом вони брехали, коли влаштували різанину в Бучі, коли нанесли ракетний удар по вокзалу в Краматорську, коли було висаджено в повітря театр в Маріуполі. Зараз чергова брехня про Часів-Яр. Інше брехливе повідомлення в офіційних новинах від Міністерства оборони Росії. Із-за больших потерь і дезертирства до укомплектування підрозділень 127-ї бригади територіальної оборони в Харкові осуществляється заключеними, відбувавшими наказання в исправительних учреждениях міста. Я особисто зв'язався з командуванням 127-ї бригади Харківщини і отримав офіційну інформацію про те, що втрати в бригаді складають близько 1%. Це найнижчий показник з усіх підрозділів, які воюють на передовій. Дезертирів немає. Відмови від виконання обов'язків військової служби не було. Тобто Міністерство оборони Росії бреше на весь світ для того, щоб виправдати свої дії по відношенню до цивільного населення і повідомляє неправду про українських військових. Так само брехнею є інше повідомлення Міністерства оборони про начебто понесені втрати 72-ю бригадою в місті Соледар. Ось що вони заявили. В результаті удара воздушно-космічних сил в районі населеного пункту Соледар убито більше 30% воєннослужащих 72-ї механізованої бригади ВСУ. Неправда. Вона полягає в тому, що в Солодарі взагалі немає нікого 72-ї бригади. Тобто чергова вигадана військова перемога Росії, в той час як її збройні сили, її тилові підрозділи, її військові несуть серйозні втрати через залучення до оборони України, зокрема хаймерсів, які наносять удари по тиловим позиціям ворога. Вигадуючи або перебільшуючи свої військові перемоги, Росія так само намагається приховати втрати, які були понесені в неї внаслідок активних та точних дій Збройних сил України. Зокрема, йдеться про нову Каховку, де було знищено серйозні ресурси російських Збройних сил. Вони в своїх офіційних повідомленнях заявили, що насправді жодних боєкомплектів не вибухало, а просто вибухнула селітра, куди начебто потрапили українські збройні сили. Склади з селітри взорвались в Новій Каховці після удара. Взриви продовжуються, сообщили РІА Новості глава воєнної адміністрації. По його словам, є постраждалі, повреждені больниці і жилі дома. Насправді Росії понесено величезні втрати після влучного потрапляння хаймерсів на військові склади агресора в Новій Каховці. А така брехня має лише одне виправдання для того, щоб не повідомляти правду своєму політичному військовому керівництву про те, як вони несуть серйозні втрати на полі бою в Україні. А ця брехня має лише одне пояснення. В такий спосіб Росія намагається маніпулювати думкою населення на окупованих територіях та посіяти зневіру в тому, що Росія понесе серйозні втрати та залишить ці землі, а Україна поверне контроль над цими містами півдня нашої держави. Також Росія продовжує залучати до своїх пропагандистських військ дискредитованих осіб. Йдеться про вже відомого вам Скотта Ріттера, який має статус офіційного злочинця на
ґрунті сексуальних злочинів в Америці, який внесений в спеціальний американський реєстр осіб, які мали контакти з неповнолітніми і який був засуджений в ході судового процесу та який був звільнений після відбуття тюремного покарання. Цей Скотт Ріттер, тобто повністю дискредитована особа, зараз стала рупором для російських пропагандистів, які намагаються посіяти серед світової спільноти зневіру в успіхи українських збройних сил та показати неминучість перемоги Росії на українських землях. Зрозуміло, чому це робиться. Росія шукає осіб з іноземними прізвищами, які можуть бути подані як міжнародні або американські експерти, щоб в такий спосіб, маніпулюючи суспільною думкою західних держав, применшити або взагалі зупинити військову допомогу, яка надається Україні і яка дає можливість Україні викидати ворога з наших земель. На завершення брифінгу традиційний заклик – не вірити брехні державних та навіть приватних ресурсів держави-агресора, довіряти українським засобам масової інформації, українському телемарафону, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!